на 100 доларів. Свиню не їли. Він напився. Прибамбасне враження. Привіт всім любителям японської культури. Сьогодні я вам покажу те, що ви бачили тільки у тіктоках. Місто Нара – це дім оленяток, які гуляють по вулицях, парках, лежать посеред дороги і навіть дають себе почухати. Але, звісно, що за печеньку. Не просто так, не безкоштовно. Тож відчуй себе діснеївською принцесою разом зі мною і оленятками. Мої перші олені в житті. Дуже гарні. Сонечко моє. Ти що, будеш пригати? Ти що? Кіт, не пригай, кіт. Подумай про сім'ю свою. Дубця, серденько. Є перехід пішохідний тут, тут і один діагональний. В парку проживають 1500 п'ятнистих оленів, але є ще дикі тварини, що мешкають в цій місцині. Наприклад, японський енотовидний собака, звісно, що дикі кабани, японська гігантська білка-летяга та інші тварини з менш цікавими назвами. Це один із найстаріших парків Японії, заснований у 1880 році. У парку продають крекери, які обов'язково треба сховати в кишеньку. Бембі не дадуть вам спокою. Hello. Ух. No, don't do this to me. Правила оленячого клубу. Вони кусаються, пхаються, штовхаються і збивають з ніг. Ну ви жуліки. На жаль, існують і проблеми, пов'язані з оленями. Були роки, коли від них страждало більше 100 людей на рік. Загалом це були туристи, які просто дражнили печеньками, крекерами, забуваючи, що олені – це дикі тварини. Олені міста Нара ручні, хоча вони можуть бути агресивними і підкусювати вас. Язичок такий в тебе, спритний язичок. От жулік ти такий, ну. Оп! Ну все, іди вже. Ох, же ж красиві. О, Боже, такі м'якесенькі котики. Дивіться, скільки оленів і скільки людей. В паркові середня тривалість життя оленів становить 20 років, що є набагато довшим, ніж у дикій природі, тому що люди піклуються про хворих, поранених та вагітних бембі. Я тільки що зрозуміла, що слово бембі взагалі-то може значити якийсь підвид оленів, а я його використовую просто як мілу мультяшну назву. Перепрошую за це. Привіт, солоденький. Ти на козу схожий, ти знав? Який гарний танок. Ну розкажи, як те мамка буде від цього відмивати. Ти що? Вітамінів не фото тобі, напевно, чи що? Свинюка. Ой, ти хрюша. Ой, як хорошо грязюки. Отак це виглядає. Не кожен з них комунікує з людьми, так що у них є якийсь хоча б вибір. Тому що я думала, що тут 10 оленів і всі їх тероризують. Ні, спокійнесенько собі лежать. Для чого ти мене штрикнув носом? Ти мені розкажи. Для чого? Жулік ти чи хто? Чи як тебе назвати? My friend. Ти такий прям ну навязчивий парень. Через давню легенду олені вважали священними тваринами, помічниками богів. Та сьогодні вони ретельно охороняються як пам'ятки природи. Годувати оленів дозволено тому, що самотужки вони не доїдають. Під час пандемії, в часи без туристів, було помічено, що деякі олені були виснажені, бо не їли траву. Ймовірно, це сталося через те, що вони стали залежними від крекерів. Why are you following me? Why are you following me? Why? What do you want? Дорогі мої любі друзі, тобі один. Нема. Зараз будуть кусатися. Ну ще одну можна, да, дати печеньку тобі. Так, не кусайся. Я тебе кормлю, ти мене не кусаєш.
щось на сирості. Ой! Дідя, ти красивий! Ти собачка така гарна! Гарний пікінець! Ой! He scared me. Я досі не вірю, що це місце справжнє. Вони мене хоч і оточують і маніпулюють, щоб я кожного з них годувала, але я намагаюсь бути безпринципною і не вестись на ці маніпуляції. Життя навчило. Що ти, малюк? Ну ладно, ще одну печеньку дам. Не кусайся. Ну ви і жопи. Гарний звук, кабанчики. Все, мій хвост зробив помилку. Показав, що у нього є печеньки. Подивіться, це все для нього. Коли зовнішньо ти олень, але внутрішньо ти свиня. Приходиш після роботи додому такий, що треба готувати їсти, а потім такий, та ладно, замовлю Макдональдс. І отак себе почуваєш. Так на мене дивиться, засуджує, що я фотографую. І не відплачую печеньками, так? Тодайдзі храм – це один з найвідоміших та історично значущих храмів країни. Він побудований у 752 році та став настільки потужним, що столицю було перенесено з міста Нара, щоб зменшити релігійний вплив на урядові справи. Головне в цьому храмі – 15-метрова статуя Будди. Цей хол є найбільшим дерев'яним холом у світі – 57 метрів, але Будда всього 15 метрів. Отакий невеликий. Показую вам абсолютно незвичайний шматочок храму – колона з отвором у основі такого ж розміру, як ніздря цього Будди. Кажуть, що той, хто зможе протиснутися крізь цей отвір, отримає просвітлення в наступному житті. Що це таке? Що це? Хто це? А, це бабуся красної шапочки, я поняв. Кой? Кой, є. Карп. Є, знаменці є саме. Гарні-гарні в тебе вушка. Гарні вушка. Чого ти кричиш? Гля, лізун. Боже мій, спокойся.
Подорожувати як Оля Лаврік – це значить приїхати до хоста з нульом референсів, тому що дуже важко знайти інших каучсерферів в місті Осака. Ми насправді може хвилин 10 від міста, але для мене, що там, проїхатись чи автостопом, чи на паблік-транспорті – це не проблема. Хост в мене Няша, йому років 40, він такий якийсь військовий пілот, дуже взагалі цікаво з ним, тому що він англійською розмовляє, але він напився. З моїх особистих спостережень я дійсно можу визнати, що у японців існує проблема з алкоголем. По статистиці, декілька років назад японці віком від 15 до 39, знаєте, скільки відсотків вживають шкідливу кількість алкоголю? 73% чоловіків та 62% жінок. На мою думку, це багато. Згадайте, що японці безвилазно на роботі. Тож чим вони займаються у вільний час? Так от, він мене запросив на вечерю в Рєстік. Красивий такий, все таке смачне було. Ми їли 10 тисяч різних видів корови, свиню не їли, там курку якусь, ще щось. Ну прям взагалі супер, десерти були смачні взагалі. Дуже сподобалось, 10 з 10. Але коли принесли рахунок, виявилось, що це дуже дороге місце, що там було, знаєте, все включено, що ти їж, скільки хочеш їж. Просто замовляєш з меню і тобі приносять і поновлюють, і будь-які напої, будь-яке м'ясо всяке там, мармурне і так далі. Рахунок на $100. Ладно, я трошечки переборщила, не сотка, але 86. Але перепрошую, я не думаю, що я взагалі колись в житті так дорого десь їла, в жодній з країн, де я бувала. І він такий, типу, не хвилюйся, я пригощаю, просто коли я буду в Україні, пригостиш мене. Але все одно для мене це якось дуже дорого. Я розумію, що ми спробували якісь там телячі язики, якісь там внутрішні органи когось, я навіть не хочу думати, що то було. Але все одно найдорожча вечеря взагалі ever. Коли я ходила з попереднім своїм хостом в цей в суші-ресторан, ми заплатили, ну, здається, 3 тисячі на всіх, а це приблизно, напевно, це десь $20, мені здається, так. Тобто, ну, взагалі, інші якісь суми. Скоро час для ночівлі, а я не знаю, як мені спати, тому що я зараз сидю на такому матрасикові, камера стоїть зараз на дивані, але справа лежать різні ковдри, в яких він спить, і я не розумію, де буду спати я, а де буду спати він, а я ж хочу спати, ну, якби окремо, і плюс людина вперше використовує каучсерфінг. Завтра запишу апдейт. Нічого я наступного дня не записувала, тож розказую вам зараз. Хост пограв PlayStation, а потім постелив собі в іншій кімнаті. Добрий, чемний, вічливий. Як завжди, я даремно переймалась. Мені взагалі-то з ним повезло, хоча вже скільки пройшло часу, а він після мене нікого не хостив. Можливо, я справила якесь прибамбаснуте враження, але в мене є інша підозра. Як вам сказати, одного дня я зірвалась і прибралась у нього вдома. Легенько, викинула сміття, підміла і зволожила підлогу. Але це дійсно могло виглядати грубим. Він хоч і сказав, ой, оце так каучсерфінг, допомога в обидві сторони, дякую, дуже дякую. Але мені треба тримати себе в руках. Це не моя хата, це не моя справа, я порушаю кордони іншої людини, тож я про це шкодую. Ви мої найкращі бембі, якщо додивились до кінця. Я сподіваюся, що ви також дивуєтесь всьому японському, як і я. Наступний випуск буде про шалену культуру японських секонд-хендів. Тема не для всіх, але я там просто розчинилась. Тож дякую за перегляд, не забувайте, що одного дня війна закінчиться і все буде добре. Пока! Ось люди, ось один, ось другий.